Дріз-зіонові, що мені? Дрозди свистять зимові, сніг клюють і крихти пахлави. Дріст, якого я назвав Зиновій, і якому ці слова замовив на крило шульга і дзьоб кривий. Чи потрібно нам його назвати? Княжича з-поміж усіх дроздів. Він брудний і золотобрунатний, загостив будинок у приватний. Видно, під ночовою вдів. Чайник засвистів, прогірклий тенор. Миготить дурницями Фейсбук. Дріз зі мною вибирає тему, горло чорне, як обмерзлий терен. Ягоди з намиста, звуки з бук. Я впізнаю це крило жовтяве, я впізнаю цім дрозді шульгу. Цей жупан медовий і киптявий, голос білий і тому кістлявий. Тільки пес соліста не шугнув. Хто мені цей дріз? Братан нерідний, дармовий концерт, поет зими, голосом, що золотий і мідний, він правдів розкаже, що не плідні. Він уникнув клітки і тюрми. Що мені? Зиновій, гвісті княжич, виспіває пляшку шардоне, і шульгою вірш мій цей розмаже. Залишаєшся цим будинку, скаже, щоб залишити мене.